Через велетенський швидкоплин десятиліть прориваються спогади миттєвості найстрашнішої, найжорстокішої в історії нашого народу війни. Війни не на життя, а на смерть. Війни, в якій нацизм ніс Україні довічне рабство або повне знищення нації. Мільйонам людей назавжди врізався в пам'ять недільний день 22 червня 1941 року. Мирний день відпочинку обернувся довгими роками страждань. Чорною тінню нацистської навали, димом пожеж, смертю і руїнами звалився він на землю. 22 червня навіки залишиться в нашій пам'яті як день великої скорботи і вшанування пам'яті жертв Другої світової війни в Україні. 775 чоловік, загиблих на території міста та померлих в госпіталях, було відомо. За останнє десятиріччя встановлено 856 прізвищ військових, які залишилися лежати на землі Білоцерківщини. Їхні прізвища увіковічені на плитах на кургані і у меморіальному комплексі у Парку Слави. Нащадки героїв Другої світової війни, покоління, виховане на прикладах героїв-борців за незалежність, в наш час стали на захист територіальної цілісності України. Адже сьогодні знову стріляють гармати і гинуть наші солдати. Вшануємо пам'ять воїнів та мирних жителів, полеглих в боях Другої світової та сьогоднішньої неоголошеної війни хвилиною мовчання. Ми, нащадки тих, хто лежить у цій землі, кожного разу приходимо сюди з квітами і важливим закликом до нинішніх і майбутніх поколінь. Ніколи знову. Ось і сьогодні ми стоїмо тут. Тож прошу підійти до вічного вогню і покласти в квіти в пам'ять мільйонам загиблих,